Щойно приїхали хлопці з підрозділу «Кривбас», також волонтери передають їм смаколики та інші речі. Досить часто буваю в Кривому Розі, пересікаюся з цими хлопцями. Молодці. Хлопці-добровольці, які стоять на захисті нашої країни. До речі, зелені номери. Пізніше розповім вам про конфлікт з патрульною поліцією в місті Києві стосовно цих номерів. Підготуємо матеріал. Так. Ще приїхали знайомі волонтерів зі Львову. Хлопці під'їжджають.